15 жовтня почергово відбулося засідання двох профільних депутатських комісій Смілянської міськради. Першими зібрались члени постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соцзахисту. Порядок денний містив понад півтора десятка проєктів рішень. Левова частина питань стосувалася виділення коштів смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Позитивним було рішення комісії щодо приватизації громадської будівлі соціально-культурного призначення ізо-студії на вулиці Мазура. Також рекомендували рішенням сесії присвоїти почесне звання України мати героїня ще одній смілянці, що дасть право жінці отримати пільгу на комунальні послуги. Під час внесення змін у програму інноваційні школи міста Сміла на 2021-2024 роки депутати зробили спробу розібратися, у чому особливість таких шкіл і з'ясувати для себе, скільки таких закладів на тернах Сміли. 24 червня цього року була затверджена міська програма інноваційні школи міста Сміла на 2021-2024 роки, яка була розроблена на підставі обласної програми цільової інноваційні школи міста Сміла. Але в рамках цієї обласної програми виник іще один проект, який називається «Безпечні школи». Безпечна та ефективна школа. І інноваційна школа нашого міста, школа номер 3 «Колегіум», брала участь в цьому проєкті, і у них встановили систему, яка слідкує за безпечністю школи. Там на вході до школи встановили такий термінальчик, який сканує обличчя людей, які заходять, робить температурний скринінг, говорить про те, що треба надягнути маску, якщо маски немає. Ну, дуже цікава така програма. І тому виникла необхідність внести зміни в цю програму одним рядком, зазначивши, що є саме такий проект «Безпечна та ефективна школа». В такій програмі приймає участь тільки третя школа? В інноваційних школах, да, тільки третя, тому що в області 24 школи, які беруть участь в цьому проєкті. Зі Сміли поки що тільки школа номер 3 «Колегіум». Вона з 2016 року бере участь в цьому, в цій програмі. Кожна школа має право приймати участь? Да, має право приймати участь кожна школа. Тоді, коли лише започатковувався цей проект, ця програма обласна, тоді подавали документи не тільки третя школа, але в області вибрали, ну, саме третю школу для участі в проєкті. Подавали документи, да. Низка шкіл, да. Просто, да. Серед них найкраще, да. Там вибрали. Да, вибрали третю школу. А брати участь може будь-яка. Ну, зараз уже програма продовжиться, тому беруть участь ті школи, які тоді вже були прийшли. В проєкті, вже пройшли. Да. На комісії з питань місцевого самоврядування з'ясували питання представництва інтересів міської ради та виконавчого комітету в судах та торкнулися питання адмінвідповідальності за порушення правил благоустрою міста. Зокрема, комісія рекомендувала сесії внести зміни до положення про управління житлово-комунального господарства. У зв'язку з тим, що правила благоустрою ще прописані під інспекцією з благоустрою, а також є тимчасовий порядок розміщення ТЕСів, і в цьому порядку передбачено демонтаж, можливість демонтажу їх. Теж обумовлено там про права і обов'язки інспекції з благоустрою. Для того, щоб не вносити туди зміни, а це повний, так сказати, круг і регулятор, ну, нам треба пройти процедуру. Займе великий проміжок часу, то ми вносимо зміни в положення про управління ЖКХ одним реченням, що вони виконують права і обов'язки інспекції з благоустрою. Тож, маючи права інспекції, працівники управління житлово-комунального господарства будуть уповноважені складати приписи і накладати штрафи на громадян за порушення правил благоустрою міста. У свою чергу депутати вкотре поцікавились, скільки штрафів зібрано цього року, і висловили думки щодо необхідності створення у Смілі муніципальної охорони чи то пак муніципальної поліції, яка допоможе навести лад на території Сміли.